3 травня Кабінет міністрів прийняв постанову про підвищення заробітної плати органам місцевого самоврядування. Це стосується всіх селищних громад, ну і органів там районної ради, обласні ради. Тому на сьогоднішній день, коли в країні йде війна, я рахую, і колеги мої рахують, що це недоцільно, тому що під, ну, це вроді би і так на органи місцевого самоврядування десь є багато нарікань, а тут Кабінет міністрів приймає таку постанову. Тому ми зняли преміальні, це фактично не підвищує заробітну плату керівникам обласної ради. Тому от таке рішення було прийнято і внесено підготовлений проєкт рішення, і депутати підтримали.